Слава Господу! Дітки вже виходять, члени церкви знають, що перший четверг місяця ми даємо в служінні місце діткам, які вивчають Слово Боже або віршики. Хай Бог благословить, буде молитися за діток. Будь ласка, дітки, виходьте сюди по одному. Багато діток сьогодні. Давай цей листочок сюди. Бажаю мушка, та не ходить на звенючі сіх і не стоїть на потіх ряжах і не сидить за брані разу цілі на законі Господа волі його і на законі його разу своїм отцем і ночі визвав, як дерево посаджу на прикатах, як ход, який прийнято в Господі во время свое или с которого не вен, и во все, что не делает, успеет, и так нечестивый, но и не как прах. Он устал ветром, он думал, они не успеют нечестивых, но судей грешек и собрали правных, и познает Господь путь правных, он нечестивый будет. Аминь, молодец. Ну, маленька, йди сюди. Так, давай лист. Готуй, давай лист. Я вот так слива. Аминь. Пожалуйста. Блажен муж, который не ходит в советных частях и не сидит, и не стоит в пути грешных, и не сидит в собрании рассудителей, но законы Господа и воля его, и о законе его размышляет он день и ночь, и будет, как дерево, возражено при потоках вон, которые приносят плод свой во время свое и лист, который не вянет, и во всем, что не делает, успеет, не так нечестивый, но они как прах, сметаемый ветром, потому не устоят нечестивый на свет, грешники собраны правых, ибо знает Господь путь правдых, а путь нечестивых погибнет обид. Аминь. Блаженні Боги духом. Не складайте скарбів собі на землі, де не вчить їх міль та іржа, де злодії довго підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа, їх не нищить. Їх не нищить. І де злодії до них не підкопуються і не викрадають, бо де скарби, там буде і серце твоє. Блажені Боги духом, бо їхнє царство небесне. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть утішені. Блажені лагінь, бо вони успадкують землю. Блажені голодні та спрагні правди, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони помиловані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блажені ви, як найбити так над вас будуть, і будуть облуну на вас наговорювати всяке лихе слово. Ради мене, радійте весь ліття,
ваша нагорода велика на небесах. Отак знало пророків, що були перед вами. Амінь. Слава Богу. Проповідниками будуть. Нате, братці, листочка ваша. Виходьте сюди. Близенько сюди, давай. Окей. Давай листочка. Окей. Ви трох маєте бути, так? Трох? Ну, виходь сюди, виходь. Якщо трохи. Ну, давай, говори. Говоріть, Господа, добрий був він, виспівуйте нашому Богу, приємний був він. Йому подобає хвала, Господь Єрусалима будує, збирає вигнавців Ізраїля. Він з ними розсердних лікує і їхні ранні болючі ув'язнення. Він вираховує число зоря, і кожен із них дає імені. Великий Господь, навтодув на силу, в нього мудрості миру нема. Господь підіймає слухняних і безбожних понизує, а з землі дайте відповідь Господу. Нашу вдячні пісні заграйте для нашого Бога на гусла, худобу дає їй корм. Воронятам чого вони кличуть, несели коня у подобу і на членах людини його закохання. Господь любить тих, хто боїться його, хто надію складає на милість його. Амінь. Хто вірує в сина, той має життя, а хто не вірує в сина, то не побачить життя, а гнів Божий прибуває на ньому. Амінь. Іди, іди сюди. Ну, на, карфончика. Вставай рядом. Слава Богу. Слава Богу. Подяку складайте. Подяку складайте. За все. Бо така. Божа воля. Божа воля. Про вас. Про вас. Ісус. Амінь. Господи, хто може перебувати в оселі Твої, хто може переживати на Твої святі горі. Той, хто живе бездоганно і чине справедливо, той, хто говорить правду від щирого серця. Хто не мовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей. Хто лагодія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують Господа. Хто, присягаючись, навіть собі на шкоду не порушує присяги. Хто хоче своїх, не позичає на лахву і не бере хабарі в суботу невинних. Хто так чинить, не загрітається ніколи. Амінь. Амінь. На листочка бери назад. Ну, давай, братику. Ну, держи, гарненько. Будьте сильні та відважні. Не бійтеся, не лякайтеся перед ними. Бо Господь, Бог твій. І той, хто ходить з тобою, і не відпустить він тебе, і не покине тебе. Амінь. Слава Богу. Амінь. За все дякуйте, бо це був живою Ісусині Христі, що до вас. Амінь. Слава Богу. Слава Богу. Ну, де? Амінь.
Нехай Бог помилує нас і нехай поблагословить, нехай засяйде нами обличчям своїм, щоб пізнати дорогу Твою на землі, посеред народу спасіння Твоє. Хай веселяться і співаються племена, бо Ти правдою судиш народ і племена ведеш по землі. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, славить Тебе всі народи. Земля врожай свідала, Бог благословив нас, наш Бог. Нехай поблагословить нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Амінь. Амінь, слава Богу. Слава Богу. Псалом 100. Воскликніть Господу вся земля, служіть Господу з весельем, ідіть під лицем Його воскресанням. Познайте, що Господь є Бог, що Він створив нас, і ми Його, Його народ, і овці пасти Його. Ходіть во врата Його славословим. Во дворі Його з хвалою, славте Його, благословляйте ім'я Його, ібо благ Господь, милость Його во веки, істину Його в род і род. Амінь. Амінь. Псалом 119. Воскликніть Господу вся земля, служіть Господу з весельем. Ідіть пред лицем Его с воскресеньем. Познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас, и мы Его народ, и овцы пасты Его. Славьте Его, благословляйте имя Его. Ибо благ Господь, истина Его во веки, истина Его в род и род. Ну, сестрички, идите. Найменьше будет, правда? Добре. Псалом перший. Блаженному солету є несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі хрісні, і не сидить на частині сироликів, та в закон Господнім його натурота, і про закон його в день та вночі він роздумує, і він буде, як дерево, що над водним потоком посечене, що родить своє сосно, і солисте, не в'яне його. І все, що він чинить, частиться йому. Не так все безпечно, вони як полова, що видали діти, розвиває. Ось тому то не встоять безпечно на суді, а не грішники, ж поле правди. Дорогу по правді знає Господь, а дорогу безпечно все хіна. Амінь. Слава Богу, Филип'янам 2:5. Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібною до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожним ім'ям, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос – то Господь. На славу Бога Отця. Амінь. Слава Богу! 1 Петра 1:13. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам з'явлення Ісуса Христа. Як слухняння, не застосовуйтесь до попередніх пошкодливостей вашого невіяння, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі в усім вашому поводженні, бо написано: «Будьте святі, бо я святий». І коли ви звете отцем того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеннями світу, але був з'явлений
вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив, і дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Амінь. Псалом 22. Господь, то мій пастирь, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене раді імені свого, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття, тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму у домі Господньому довгі часи. Поблагословіть Отце Господа всі раби Господні, що по ночах у домі Господньому вистоїте. Ваші руки стіміть до святині і Господа благословіть. Нехай поблагословить тебе і Сіон Господь, що вчинив небо і землю. Псалом 133. Псалом 14. Господи, хто може перебувати в наметі з тим, то мешкати можна в святій твоїй горі. Той, хто невинності ходить і праведні чинить, і правду говорить серцю з тим, хто не обмовляє своїм язиком і слово не чинить для друзства, і свого ближнього не зневажає, обрадливий, погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе, хоча б і на зло й дотримує, не дає свого срібла на лихву, і не дає свого срібла на лихву, і не бере підкупу на невинного. Хто таке чинить, той ніколи не захитається. Амінь, слава Богу. Свої очі я звожу на гори. Звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що сотворив небо та землю. Він не дасть захитатись на зі твої, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїля. Господа твій сторож, Господь твоя цінь при правиці твоїй. Уден сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Стерегтиме він душу твою, Господь стерегтиме твій вихід і вхід відтепер аж навіки. Псалом 14, псалом твій, так Господі, хто може прибувати жилищем твоїм, хто може обітати на святої горі твоїй, той, хто ходить непорочно і ділить правду і говорить істину серцем своїм, то не клевещить язиком своїм, не ділить іскреного смисла і не приймає поношення на ближнього свого. Тот глаза, который презренно твержден, на который боящийся Господь слай. Тот кранется хотя бы слому и не изменяет. Тот серебра своего не уйдет в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так, не поколеблется во век. Аминь. Пойди, Господа, на чьей юре, почати его цепи на, ибо веками идет его к нам. И истина, Господня во век, аю, аминь. Аминь. На листочке. Число Сеш 24. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Так пусть призывают
Имя мое на сынов Израилях. Я благословил их. Аминь. Прийди до мене, всі стражені та обчажені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. І знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і ноша моя легка. Амінь. Де маленькі сюди? Прийдіть до мене, всі стражені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим. Амінь. Амінь. Молодець. Псалом 115. Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений. Я сказав, був у поспіху, кожна людина говорить неправду. Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господеві я викинув перед усім народом Його. Жертва в очах Господа, смерть богобійний Його. О Господи, я бо твій раб, я твій раб, син невільниці Твоєї. Ти кайдани мені розв'язав. Я жертву подяки тобі принесу і прикличу, і Господнім ім'ям буду кликати. Присяги свої Господеві я викину перед усім народом Його. На подвір'я Господнього дому, посеред тебе, о Єрусалиме, алілуя. Амінь. Слава Богу, бо я, Господь Бог твій, що держить тебе за правицю своєю і говорить до тебе, не бійся, бо я тобі поможу. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь, и будет он, как дерево, посажено при потоках вод, который приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет. Не так нечестивые, но они, как прах, возметаемый ветром. Бо не устоят нечестивые на суде, и грешники собрани праведны. Ибо знает Господь путь праведных, и путь нечестивых погибнет. Псалом 1, псалом Давида. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Ибо, но о законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, ибо во всем, что он не делает, успеет. Не так ли нечестивый, ибо они, как прах, возметаемый ветром? Потому не устоят нечестивые на суде, и грешники в собрании праведным. Потому, ибо знает Господь путь нечестивых, ибо знает Господь путь праведных, и путь нечестивых погибнет. Аминь. Матвія, 5 глава. Увидел народ, он зашел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его. И он отверзши уста свои очи и говоря, блажены нищие духом, ибо их есть царство небесное. Блажены плачущие, ибо они утешатся. Блажены кроткие, ибо они наследуют землю. Блажены алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Блажены милостивые, ибо они помилованы будут. Блажены чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блажены миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Блажены изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блажены вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправду
засловить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас. Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленую? Она уже ни к чему не годна. Так как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет миру, не может укрыться город, стоящий наверху горы, и зажегши свечу, не ставит ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем доме. Тогда светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Аминь. Аминь. Выйдешь, найди. Найди. Мама подкаже. Бо так Бог полюбив світ, Син дав свого Сина однолодженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Я знаю, як батьки переживають, так? І дітки переживають, і ми переживаємо. І записочки, бачу, так понаписували, щоб дитинка не збилася. Ось, і деякі пишуть, що перший раз дитинка вийшла. Але Господь нас всім наблюдає. Бог казав в законі, в второзаконі написано, що вчи дітей і в дорозі, і лягаєш, встаєш. Це дуже, дуже приємно. І обов'язок наш, от наших діток, навчати в науці Господній. Хай Господь благословить всіх, і особливо батьки, які вклали дуже багато. Так багато діток, гарно підготовлені, гарно говорить Слово Боже, є надія, зміна буде підростати для нас. Хай ім'я Господнє буде прославлено.